У новому спорткомплексі селища Слобожанське гравці баскетбольного клубу «Дніпро» дали майстер-клас баскетболістам-початківцям. Ми в цьому області законодателі моди баскетболі, тому ми вирішили сьогодні навестити цей спортивний центр. Для учнів місцевої школи ця подія знакова, адже їм випала можливість не тільки повчитися у професіоналів, а й поспілкуватися з ними. За словами вчителя фізкультури Альони Бокарьової, більшість школярів дуже любить спорт, зокрема баскетбол. Фізкультура – взагалі любимий предмет в школі. Вони живуть нами, ми живемо ними. Не тільки баскетбол, не тільки, але всі види спорту, які б ми не пропонували, завжди сприймаються на ура. Ну, баскетбол, звісно ж, він більш спортивний, більш активний. Любят дети. Самі ж учні у захваті. Кажуть, що навіть і не мріяли стояти на одному паркеті з кумирами. Вони дуже добре до нас віднеслися, тобто вони нас, більшість з нами поговорили, вони нас вдохновили дуже сильно, тобто морально підтримали, і навіть якщо хтось із команд інших проігрував, то вони кажуть, що парні, все добре, це всього лише початок, це не кінець.